Демонстрація переобладнаних автівок ДСНС відбулася у Кропивницькому. Машини до України потрапили ще з початку повномасштабного вторгнення. Втім, автомобілі не відповідали потребам рятувальників області. Для ефективного виконання профільних задач машини переобладнали. Займалися цим працівники ДСНС. Завдяки такому підходу, стверджує начальник головного управління ДСНС в області, вдалося відчутно зекономити. В цілому ми переобладнали 12 автомобілів на сьогоднішній день за цей період. По мінімальним підрахункам цих автомобілів, мінімальний, ще раз зауважу, якби довелося їх закупляти на наш гарнізон, витратили б мінімум 137 мільйонів гривень. Нам обійшлося переобладнання, це витрачалось лише на запчастини та матеріали – 2,7 мільйона гривень. Таким чином рятувальники закрили потребу в автомобілі для саперів. Переобладнали перший автомобіль, це був піротехнічний, який десь дозвіл на його переобладнання від ДСНС ми отримали на початку липня 2022 року. І практично за 4 місяці в листопаді він виїхав на першу ротацію до Миколаївської області, де окупована територія Снігурівка. Фахівці кажуть, таке переобладнання робить машини максимально пристосованими для виконання задач. Скажімо так, да, я зібрав людей і хтось зі свого досвіду. Тобто є певні керівні документи, які вимагають того чи іншого обладнання в даному автомобілі. Ось. А вже безпосередньо по розміщенню, по самій специфіці нашої роботи, ми в процесі переобладнання вносили якісь інші корективи з побажанням особового складу. Самі піротехніки безпосередньо приймали в цьому участь. Вони розуміють, для чого вони це роблять. Тобто вони з урахуванням своєї специфіки, не так, що вони, давайте це покладемо тут, а це ні. Це все іменно в тому вигляді, як зараз воно виглядає, це з урахуванням нашої роботи. Є намір продовжувати переобладнувати автомобілі, каже начальник головного управління ДСНС області. На цей рік плануємо ми переобладнати біля 6 автомобілів. Це такі серйозні амбітні плани, але я вважаю, ми з ними справимось. Ми сьогодні вже переобладнуємо, у нас в роботі два автомобіля газодимозахисної служби і один автомобіль піротехнічний.